Пошкоджені житлові будинки по вулиці Центральна, Воїнів, Інтернаціоналістів та Курчатова, а також присадибні будинки в кооперативах передмістя, приймальне відділення спеціалізованої медико-санітарної частини, магазин та дитячі садочки. Російські окупанти обстрілюють енергодар з 5-ї години ранку 1 вересня. Про це на своїй сторінці у телеграм-каналі повідомив міський голова Дмитро Орлов. За його словами, відомо про загиблих та поранених. Їхня кількість зараз уточнюється. Окупанти обстрілюють енергодар з мінометів, автоматів та гатять снарядами. Також задіяли авіацію. Над містом кружляли гелікоптери. Нагадаємо, внаслідок обстрілів окупантами міста вночі 31 серпня пошкоджено Енергодарівську міську раду. Частково зруйнований фасад та один із поверхів будівлі.